Доброго дня або ж вечора, шановні учні та батьки. Сьогодні темою нашої лекції є писанка. І насамперед я хочу запропонувати вам подивитися коротке відео про що таке писанка, яка її історія і яке її символічне значення. Писанки – унікальний прадавній звичай нашого народу, який з часом перетворився у мистецтво. Писанка – це пташине яйце, прикрашене різноманітним орнаментом, що наноситься фарбою або воском, за допомогою пір'їни, стеблинки, а іноді навіть пальцями. Кожен колір та візерунок мають особливе значення. Вік писанки дуже поважний. Орнаменти знайдених давніх писанок схожі на візерунки часів трипільської культури. В давнину вірили, що писанки оберігають від хвороб та усякого лиха. Їх клали у зерно, щоб ліпше зберігалося, у вулик, щоб краще роїлися бджоли. Дарували писанки із побажаннями краси, здоров'я, доброго врожаю. В Україні є музей писанкового розпису. Отож, як ви, напевно, вже зрозуміли з відео, писанка – це не тільки мистецький твір. It's not only a piece of art. Писанка повна символічних образів і значень. Кожен маленький орнамент на писанці щось означає, як ми вивчили з попереднього уроку. Тому ми кажемо писанка. Писанка, тому що вона пишеться, а не малюється. І розписи на ній – це є письмо. Отож, як ви вже вивчили з попереднього відео, писанка прийшла з дохристиянських часів. Вона мала ритуальне призначення. За допомогою писанки людина захищала себе від нечистих сил, а також приваблювала удачу. Писанку вживали як талісман, її також клали в могили померлих в надії, що вони воскреснуть. Її також ставили у дахи хат, для того, щоб писанка охороняла людей від різних бурь і біди. Що ж писанка значила? Яке її було символічне значення? Отож, символічне значення цього яєчка – це є народження і воскресіння. Яйце вважалося емблемою сонця, джерелом енергії у природі. Також яйце було пов'язано з птахами, які віщали весну, тобто віщали початок чогось нового. Нового життя. Писанку писали з попередніми ритуалами. Тобто, якщо б ви хотіли написати писанку, насамперед вам потрібно було помолитися, і щоб бути в спокійному, гарному настрої для її написання. Найбільш поширеніша техніка написання писанок – це воскова техніка. Також писанки розмальовували навіть пальцем. Як розмальовували писанки воском? Отож, для розмальовування писанки воском вживали отакий прилад. Його називали ще писачок. Писачком розправляли віск по яйці, а далі писанку вмочували в найяскравіший барвник, в найяскравішу фарбу. Згодом на писанку наносили інші взірці і клали її в різноманітні фарби – від найсвітлішого до найтемнішого кольору. У минулому писанку також виготовляли з рослин. Зокрема, виготовляли дерев'яні писанки, а потім їх розмальовували вже звичайними фарбами. Цікавий факт – писанку можна зробити і вдома, в домашніх умовах. Зокрема, можна використовувати і домашні барвники. Наприклад, якщо ви хочете темно-червону писанку, можна використовувати лускіння цибулі. Але будьте обережними, тому що так само, як розмальовувати писанку, ви можете і розмалювати весь посуд в кухні. Отож, які є також роди писанок? Що таке роди писанок? Роди писанок is
the types of different pysankas, the types of different art of pysanka. Отож, є чотири основні роди писанок. Перше – це крашенка. Крашенка – це яєчка, фарбовані одним кольором. So, крашенка are the eggs that were colored in just one color, without any additional drawings. Капанка або крапанка – це писанка з цяточками. That is, капанка або крапанка is the type of писанка that has a lot of little dots on them. Дряпанки або ж шкрабанки – це ще один вид писанок. Цей вид писанок розпоширений дуже на Лемківщині. Тобто на яйці не малювали візерунки воском, а видряпували. Отож, on the egg itself, people were not painting little paintings and ornaments, but were scratching them. Останній тип писанок – це мальованки. Мальованки – це яйця, які були зроблені з дерева і які розмальовували, тобто розписували саме пензликом. В різних регіонах України писанки розписували по-різному. Отож, наступне відео покаже вам, як розписували писанки в різних етнографічних регіонах України, які ми, до речі, з вами вивчили в минулому, якщо ви ще їх пам'ятаєте. А якщо ні, то пригадайте. Дякую.